вас, шановні телеглядачі. Час гостьового майданчику. Отак, от знаєте, ми вирішили гостей наших розподілити на дві частини. От Анна Іванова вже в цій студії. Тепер її вихованці в цій студії. Вітаю вас, дякую, що до нас прийшли. Так, дозвольте мені вас представити. Дарина Аліфанова, ось вона. Олександри Галімської немає, на жаль, замість неї Софія Чистякова, Денис Федоров і Єлизавета Коноваленко. Вітаю вас. Про Єлизавету ми вже, ну просто нам було розказано. Це та дівчинка, котра обожнює малювати котів. Перше питання до тебе, чому так? Мікрофон, використовуй мікрофон, будь ласка. Ну, тому що я можу передати їх характер на листі бумаги і зробити їх живими, якби таким. В тебе є дома кіт? Так. Ага, просто знаєш, можливо, твої батьки просто не дозволяють тобі завести кота. Ні, дозволяють. Мені просто чудово. Я думаю, що юна художниця, вона, знаєш, вивчає саме емоції кота з свого кота, розумієш? Я теж розумію емоції моїх кітів. Ти котів змальовуєш завжди різних? Так. Да. Угу. Що ти можеш розказати про кота, якого ти тримаєш зараз? Ну, він хитрий дуже. Це Костя. Дивіться, навіть того, який пропонує художниця зобразити як Костю, він теж чорно-білий. І цей чорно-білий – це знак. І ще я хочу подарувати цю картину ведучим. Дякую тобі. Дякую величезне. Можна я плоска? Супер, ми обов'язково це в себе в редакції повісимо. Ось, гляньте. Кажуть, що одне обличчя. Тебе якраз мужички такі під очами, дуже, дуже симетрично, виходить дуже гарно. У мене є якраз таке фото з Єлизаветою Гречаною. От, все. От. Добре, розкажіть, будь ласка, як ви взагалі вирішили займатися малюванням? Хто перший? Давай, Соня, ти. Здравствуйте, я з дитинства, у мене мама художник, і я з дитинства хожу в художню школу і рисую от з самого початку з Індіго. В тебе є щось улюблене, що ти любиш зображати? Ну, взагалі, з дитинства я так же саме часто рисувала котів. Я не знаю, це, мабуть, така дуже популярна тема. Ну, коти в інтернеті зараз, це, я думаю, це звідти пішло. Добре, що тобі взагалі дає процес малювання? Що ти відчуваєш під час нього? На самом деле, коли ти рисуєш, то у тебе просто повністю всі емоції так на самому вищому рівні, і ти відключаєшся, і ти просто як будто не в цьому світі. Можна я скажу? Ну, Софія вирішила зробити це своєю професією, вона поступає на дизайн в цьому році, закінчує школу. Так що це ще дуже хороша професія. Дизайн котів? Дизайн? Ні, в общем, дизайн графічний. Круто, круто. Денис, давай тепер до тебе черга дійшла. Розказуй, як ти опинився в цьому світі. Ну, я з дитинства дуже полюблю малювати, і я дуже люблю рисувати животних різних. Не котів, не обов'язково. Ні. Очень раз птиц, животных, рыб, и я сейчас это продолжаю и хочу тоже поступить на дизайнера. Угу. Зрозуміло. Так. А у мене питання до пані Анни. А скажи, будь ласка, а всі художники йдуть на дизайн, чи це? Ну как? Ну, конечно, образование оно дает. Академическое образование, в принципе, нужно. Хотя мы знаем очень много примеров, когда человек без образования, там взять ту же Марию Примаченко, который человек, ну, стал всемирно известным художником. Допустим, Ван Гог вообще никогда нигде не учился, но тем не менее, ну, пройти путь академического рисунка, академической живописи, поработать с натурой, есть среднее учебное заведение, есть высшее учебное заведение, конечно, это, ну, дает свои плоды, конечно. Дарина, твоя теперь черга. По-перше, слухай, скільки тобі років? 12. 12. Як давно ти малюєш? Рік. Рік. Але в Індіго я малюю третє заняття. Угу. Як ти вирішила займатися взагалі малюванням? Як ти потрапила до студії Індиго? Я дуже любила малювати, але я не дуже вміла. І мене мама вирішила віддати. Угу. Тому, я думаю, ти малюєш значно більше, просто тепер вже займаєшся цим професійно. Да. Супер. Що тобі подобається малювати? Усе. Усе? Да. Ну, от останнє, що ти намалювала, розкажи про свою роботу. Вона.
Ось це, так? Ні. Це Дениса робота. Ой, кішечка. Так, так, так. Це ж для ранкової ось так. Кави, так? Ось це твоя остання робота, будь ласка, розкажи. На аукціон, як? Да, на аукціон. Це все, що ти можеш про неї розказати? Можливо, яку ти техніку застосувала, в якому стилі ти малювала? Просто мені це, якщо чесно, дуже нагадує, от хто на дизайнера збирається ступати, ну от є такий стиль флет. От мені це нагадує. Дуже популярна штука в інтернеті, прості форми, такі от пласкі якісь шари, мало якогось такого об'єму очевидного. Ну, можна сказати, що це ілюстраторська робота, тобто зараз дуже модна професія ілюстратор. Якщо раніше це була тільки книжна графіка, то зараз професія ілюстратор, вона використовується в веб-дизайні, в соціальних сетях, тобто во всіх. Ну так, саме от з веб-дизайну щось от таке воно мені і нагадує. Тобто, якраз... До речі, розкажіть, будь ласка, які перспективи у людей, які займаються якраз малюванням, які професії вони можуть, ну, якби потім перерости в яку професію? Так, да, я хотіла сказати іменно об этом. Чому здорово зараз займатися дизайном, тому що це професія, яка ніколи не вимре. Знаєте, зараз говорять дуже багато професій, які відмирають, і в зв'язку з якоюсь автоматизацією. Ця професія буде жити завжди, тому що буде реклама, буде комп'ютерна графіка, будуть фільми, тобто, в принципі, вот если задуматься, все, что нас окружает, сделали. Вы думали об этом? Свитер, джинсы, обувь, ковер, мольберт. То есть везде свою руку приложили дизайнеры. Что ж, дякую вам. В певній мірі так. Дякую вам, я бажаю вам творчих успіхів і натхнення. Ми маємо прямувати далі, завершувати і працювати там над роботою, але передати слово Ірині Науменко. І, на жаль, маємо попрощатися з нашими радіослухачами. Дякуємо, що ви були цього ранку разом з нами. Долучайтеся до благодійності так само і ви. На сторінках соціальних мереж шукайте організацію BIM. Якщо ви можете допомогти їм опікуватися безпритульними тваринами, обов'язково це зробіть або намалюйте картину, зверніться до студії Індиго і передайте її на благодійний аукціон. Прямуємо далі, друга година ранкової кави попереду, не перемикайте.